Вітаю вас, друзі. Перше, що я хотів би вам показати, це абсолютний транспортний колапс, який спричинений тим, що у нас буде відбуватися на Майдані мітинг. Ось ці всі люди, які тут стоять в обидві сторони, і фактично ніхто нікуди не рухається, мають розуміти, що це через те, що Ахметов з Петром Олексійовичем вирішили трішечки похитати країну. Причому так, щоб хтось нормально пояснив, через що це відбувається, то нічого подібного немає. Всі кричать про зраду, про Вагнергейт. Ніхто нічого так досі і не довів. Я вже чую вигуки якісь з Майдану. Зараз початок 19-ї, саме на цей час був анонсований мітинг. Ми підемо, подивимося, що там відбувається. Запрошуємо Юрія Бонусова. Я вважаю, що тільки поки в Україні є люди, які готові самі виходити і відстоювати свої позиції, позиції суспільства, свою думку, тільки тоді в Україні зберігається динаміка розвитку, тільки тоді зберігається демократія. І основа демократії – це не закон. Я виступаю тут саме для того, щоб розказати вам про те, як я сам став таким об'єктом порушення закону з боку президента України, Верховного Головнокомандуючого Володимира Зеленського. Юра Бодусов, мабуть, хоче зараз розповісти, як він нещодавно опублікував відео, де він стріляє з забороненого калібру. І кажу одразу, захищати свою землю – це ок, це потрібно робити. Але публікувати це, якщо він вважає себе журналістом, не можна. Він підставив інших журналістів, він підставив військових. Показую вам загальну. Загинули українські люди. Нема слів, чесно кажучи, що це було почути. Це просто страшенні емоції, які ви говорили, голова держави, не бачите. Але, знаєте... Давайте ще так обійдемо. Подивимось, я вам покажу. Переважно і здебільшого молоді люди. Я знаю, що вони про це знають або можуть знати, але ви бачите партійну символіку Європейської солідарності, демократичної секири і так далі. Загалом людей тут, я не знаю, можливо 2000, тобто я думаю, що от якщо вони просто назбирали свої партійні ячейки, да, якихось там найближчих прихильників, я не скажу, що вони тут проплачені. Ні. Вони просто постійно десь афільовані з цими силами. Ось, власне, вони і зібралися. Тобто лідерам цих сил просто необхідно показати, що після того, як вони щось анонсували, їм потрібно хоч щось зробити, щоб просто не сісти в лужу. Тому вони роблять те, що вони роблять. До речі, вони казали, що тут писали в себе, що сцену окупували, поліціянти забрали, в них не дають і так далі. Сцена на місці, вони на ній виступають, у них є навіть там, я бачив, охорона сцени, люди з бейджиками охорона сцени. Тобто ніхто їм абсолютно не заважає, всі норми безпеки, які можуть бути виконані, вони виконані. Ну, тобто ви чуєте, так, знову ж про ті ж офшори, про ті ж 40 мільйонів. Тобто завтра, я думаю, з'явиться публікація про те, що Зеленський списував у когось в школі, і тому через це його потрібно необхідно покарати. Тому що коли нічого нормального ніхто знайти не може, тоді апелюють от такими от речами. Чому денно відбуваються такі очевидні речі? Я навів всі докази, всі факти. Замість відповіді я почув образу, яку прикливу звинувачення. Я сподіваюся, що у нас достатньо.
Ну, кажуть, що надзвичайно там багато якось поліції. Ну, ні. Ну, ось так, дійсно. Стоїть загон поліції. Ну, акція на 2000 осіб, стоїть там 20 поліціянтів. Ну, я думаю, що це абсолютно нормальні заходи безпеки. Він не розуміє взагалі питання оборони. Юра зараз розповідає, що Зеленський не розуміє в питаннях оборони, при тому, що була розмова про те, що йому пропонували саме стати радником, він від цього відмовився і пішов розповідати, що Зеленський не розуміється на питаннях оборони. Ну, один Юра в нас розуміється на питаннях оборони, як гахнути з гаубиці і викласти відео в саме такий момент, знаєте, коли у нас зараз загроза повномасштабного вторгнення і так далі. Це ті люди, які 5 років розповідали, не качайте лодку, а то Путін нападе. Зараз ось цей момент, коли дійсно зібрана біля наших кордонів російська техніка, російські війська, вони публікують такі відео. Ну, тобто лицемірство рівня порохобот, інше ніяк не можна. І, до речі, я знаю, що зараз хтось напише, що ти тут необережний, ти так ось розмовляєш. У мене немає зараз великого бажання спілкуватися з цими людьми безпосередньо, але я говорю там, де хочу і те, що я хочу, завжди. Якщо в них будуть до мене питання, я завжди можу з ними поспілкуватися. Іноді там вони в коментарях пишуть, а де ти, вийди к нам, чуваки. Це ви де, боти. На сайті ДБР. Він зараз розповідає про те, що йому пред'явлено обвинувачення. Наскільки я знаю, справа відкрита по факту публікації такого відео. Як я вже казав, через таку справу можна просто показати, що це відео було знято не в АТО і дуже давно, і взагалі це знімали кіно. Тобто, так, розумієте, щоб на міжнародній арені росіяни не могли це використовувати проти нас, а єдині, хто може використовувати це відео, це росіяни. І ті, хто цього не розуміють, вони абсолютно відбиті люди, тобто наглухо, так? Але це ті люди, які 5 років розповідали, що не качайте лодку, а то Путін нападе. Що я вам можу сказати? Більш нічого більш гнилого я ніколи не бачив. Ніякий це не Майдан, ніякий це не волевиявлення. Однієї партійної символіки європейської солідарності мені тут більш ніж достатньо, щоб зрозуміти абсолютно все. Зараз виступає якраз Турчинов, який, звісно, що не хоче розповісти нічого стосовно тих часів, коли здавався або продавався Крим, це якому більше подобається. Ну що, друзі, ну я можу вам показати ще півтори години вигуків ганьба, там, не знаю, півгодини вигуків ні капітуляції, там, я не знаю, ще годину якоїсь там зради. В принципі, ця вся жвачка, яка жується вже на протязі останніх, я вже не знаю, скількох років, з приходом Зеленського, а ще й до його приходу, так вони почали жувати цю жвачку. Оскільки, в принципі, нічого вони не можуть і нічого вони не можуть показати абсолютно, оце все буде закінчуватись ось такою от гнилью. Це Гудименко, заради миру, лідер демократичної Сокири. Ми потребуємо повного перезавантаження влади. Я хочу послухати, як зреагує ця публіка на виступ. Ми вимагаємо негайного звільнення займаних посад Ярмака, Демченка і інших агентів впливу Російської Федерації. Ми вимагаємо перевиборів до Верховної Ради для забезпечення формування державницької коаліції. Мені вже, якщо чесно, хочеться самому поаплодувати, бо тут такий шквал, знаєте. Ми вимагаємо відставки президента Зеленського! Ви за! Починаємо безстрокову кампанію за повне перезавантаження влади і повернення України на шлях реформ, звільнення окупованих і євроатлантичної інтеграції. А вона кудись поділася останнім часом? Ми доводили і готові довести ще раз,
що українська нація готова захистити демократію і державну незалежність. Сьогоднішньої акції вони не приховують, що хочуть на рік перенести повноваження цієї продажної Верховної Ради. Друзі, ніколи в парламенті про того, блять, ну дурачки, ну реально, тупо просто ідіоти. Я походив тут годину серед ідіотів. І то походив, тому що я просто знаю, що я зараз не вийду. Ну, якщо я зараз сяду в автомобіль, я буду цю ж годину стояти. Все. 20 годин, 20 хвилин, всі кудись пішли. Хлопці, а куди всі йдуть? Да. Куди всі йдуть? К офісу президента. К офісу президента? Да. Це до ранку там буде? Ні, звісно. Погуляємо і все. Я зрозумів. А який сенс вночі? Ну, ладно. Добре, дякую. Це так важко, коли тобі україномовному відповідають к офісу президента. Я жартую, я абсолютно нормально ставлюся до всіх людей, які спілкуються будь-якою мовою. Просто саме от представники цих сил, які ми бачили сьогодні, завжди маніпулювали цим питанням мови, але коли чуєш деяких їх прихильників або не прихильників. Коротше, ви зрозуміли, про що йде мова. Я давно не бачив нічого більш примітивного, ніж сьогоднішня акція. І такого кислого, нудного і ніякого абсолютно. Друзі, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, нехай більше бачать, що це у нас за такий за Майдан. Все, всім здоров'я, пока!